Знаєте, друзі, хочу сьогодні прочитати нам з книги «Дій апостолів». Минулого разу ми не торкалися цієї теми, але неможливо уявити собі проповідь про Духа Святого без того, щоб ми говорили про День П'ятидесятниці. День, коли саме Дух Святий зійшов на цю землю. Ви знаєте, ще раз хочу сказати, це була подія, ну скажу так, це подія світового масштабу. Ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, коли, можливо, хтось чув, 905 або 907 рок, Тунгуський метеорит, хтось чув про це? Це подія, друзі, яка сколихнула весь світ, тобто і відчув весь світ. Кажуть, що волна, вибухова хвиля від цього вибуху, вона обійшла декілька разів всю нашу земну кулю. Можете собі уявити, наскільки потужним був цей вибух? Коли відбулось, друзі, я не знаю, там виверження вулкана Етна, виверження вулкана Везувій, це багато людей усвідомлювало. Коли відбулось ядерне бомбардування Хіросімі і Нагасакі, весь світ це відчув. Так от я хочу сказати, друзі, неможливо уявити собі наш світ без святкування Дня П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий на цю землю. Бо коли він прийшов, все змінилося, друзі, змінилися, абсолютно змінилися правила гри. Давайте вам зараз просту річ скажу. Наприклад, до Дня П'ятидесятниці, згідно вчення Біблії, Дух Святий перебував лише на декількох типах або видах людей. Хто може назвати, які ці люди були? Хто були ці люди? Це були царі, пророки, далі хто? Судді. І хто ще? Священники. Оце чотири типи людей, на яких був Дух Святий. Він перебував лише на них. І знаєте, коли Ісус Христос, Біблія говорить нам, Він помер на хресті, в ту саму мить, коли Він випустив свій Дух, що відбулося? Святе святих, яке перебувало, було в храмі, воно було зачинене, воно було закрите від доступу людей. Воно було зачинене, ну, закрите отакою товстенною, уявіть собі, отака товщина тканини. Уявіть собі, така щільна тканина, розірвати її взагалі було неможливо. І Біблія говорить нам, що в ту саму мить оця тканина, яка закривала святе святих, де перебував Дух Святий, де перебував ковчег завіту, заповіту, воно було розідране на дві частини. Зверху донизу її розірвало щось. Можете собі уявити, на яка була це потужна сила? І Біблія говорить, що в ту саму мить Дух Святий, він вийшов звідти. І в день зошестя Духа Святого, в день П'ятидесятниці, згідно обітниці Божої, Дух Святий став доступним для кожної людини. Ви навіть собі не уявляєте, що таке життя без Духа Святого. Знаєте, якось хтось, ну, одна людина якось мене спитала, що таке, як буде, як це саме, велика скорбь українською? Скорбота. Ну, знаєте, час великої скорботи – це коли Дух Святий буде взятий від землі. І хтось питає, як це буде? Я кажу, ти можеш собі уявити, просто уявіть собі, друзі, що зараз все, що ви робите, воно буде, ну, не так, як вам хочеться. Хтось каже, в мене так, от я молюсь про щось, але не відбувається. Повірте мені, друзі, якщо б так не відбувалося, ви б сьогодні тут не сиділи, ви б сьогодні просто десь там, я не знаю, в маргарин розмазані були на пательні десь. Ви б сьогодні відчували, що таке адське полум'я. Так от я хочу сказати вам, друзі, сьогодні Дух Святий, він застерігає нас від цього, він зберігає нас від цього. Дух Святий сьогодні, він зараз присутній, він оточує тебе. Навіть тоді, коли в тебе трапляються найгірші моменти твого життя, ти проходиш їх, хочу сказати, без анестезії Духа Святого ми б не пройшли цей час. Ці часи взагалі неможливо було пройти. Наприклад, уявіть собі, що відчуває мама, яка, наприклад, в неї дитина 20 років залежна від наркотиків. І вона на очах мами цієї, вона бере собі і повинні, ганяє ці наркотики прямо десь там в туалеті вдома. Скажіть, будь ласка, що має відчувати ця мама? Хтось каже, це неможливо, це ад, це пекло. Ні, друзі, не пекло, тому що Дух Святий втумить. Навіть втумить Дух Святий поруч із нею. А якби ж то він був забраний від неї, от втумить ми б зрозуміли, друзі, що таке пекло. Так я хочу сказати, друзі, день зошестя Духа Святого, ми маємо з вами не просто святкувати, ми маємо з вами усвідомити, і це має відбитися, бути відбитим на всьому нашому житті. Давайте відкриємо зараз книгу «Дій апостолів», перший розділ, будемо читати 8 і 9 вірші. І так, «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, Він, тобто Ісус, угору возноситись став,
а хмара забрала його з-перед їхніх очей. Ви знаєте, друзі, це були останні слова, оцей восьмий вірш, це останні слова Господа нашого Ісуса Христа, якими Він звертався до своїх учнів. Звичайно, що ми знаємо, що Слово Боже, воно було дано не тільки для 12 учнів Христа, воно дано для кожного з нас. Хтось хоче сказати на це амінь? Слово Боже було дано, тому ці слова Господь адресував, ці слова Він звертався цими словами до кожного з нас, до мене, до тебе, до всіх нас. Він звертався і Він сказав, можна ще раз восьмий вірш, будь ласка. Що Він каже? Він каже, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, всі Юдеї та Самарії, і аж до останнього краю землі. Так от, я хочу сказати, друзі, це найважливіша обітниця, яку тільки міг дати Господь. Ми знаємо з вами те, що Він сказав, що Дух Святий – це буде втішитель, який буде давати нам втіху, коли нам буде боляче, коли буде лячно, коли буде погано, коли все в житті, здається, рветься на частини, коли все, нічого не складається, ну, пазли не складаються в житті, Він каже, буде тобі втіха, і це буде Дух Святий. І ось ми бачимо цю обітницю, Він каже, я пошлю, Отець Небесний, Він пошле Духа Святого, і той Дух Святий прийде на вас, і ви приймете силу, Він каже, ви будете мені свідками і так далі. Але, друзі, в цій обітниці є дуже одна дуже важлива річ, яка, на мій погляд, вона змінює абсолютно все. Якщо ми тільки усвідомимо, якщо ми тільки звернемо увагу, порозмірковуємо і приймемо цю маленьку, дуже просту річ, яка є в цьому вірші, але ми дійсно її приймемо, я хочу вам сказати, друзі, це може змінити все твоє життя. Абсолютно все. Це змінює всі правила гри. Це змінює взагалі всю систему. Це ламає систему, в якій ми з вами сьогодні живемо. Хочу сказати, дійсно, ми потребуємо цього усвідомлення, ми потребуємо цього розуміння. Давайте будемо читати, про що тут йдеться мова. І так. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете. Я хочу сьогодні, друзі, підкреслити особливо це слово «будете». Скажіть мені, будь ласка, в нашій граматиці, в граматиці української мови є три часи. Є минулий, є теперішній і є майбутнє. Правильно? Три часи. Три. Три стану. Так от, в мене питання. Скажіть, будь ласка, те, що говорить тут Бог – воно є в минулому, теперішньому або майбутньому. Слово «будете». Яке? Майбутнє, правильно? Ну, це дуже просто, в принципі. Майбутнє. А тепер давайте ми з вами спробуємо зрозуміти або так, для себе з'ясувати, що означає слово «свідок». Я для себе записав визначення слова «свідок». Свідок – це людина, що була присутня при якійсь події, пригоді, і особисто бачила що-небудь, очевидець цієї події. В мене до вас запитання. Хто з вас був очевидцем розп'яття Ісуса Христа? Хто з вас був очевидцем, коли Лазар воскрес з мертвих? Не були. Тоді в мене питання, друзі, до вас. Згідно цього віршу, він каже... Цей вірш, восьмий, до кого він адресований? Лише до учнів Ісуса Христа? До кожного з нас, правда? Ми всі сказали, амінь, так, це так. Тому ці слова Господь адресує до мене і до тебе. І Він каже, що ти будеш моїм свідком. В мене дуже слушне запитання. Як я можу бути свідком того, чого свідком я не був? А як майбутні покоління? Як прийдешні покоління, які були після апостолів, як вони могли бути свідками? Як могли бути свідками християни, свідками Христа, які були християнами, наприклад, в 14 сторіччі, в 10 сторіччі, в 3 сторіччі? Вони не бачили Христа особисто. Вони не були присутні під час подій, які мали місце під час земного служіння Ісуса Христа. Як вони можуть бути свідками? Як вони могли бути свідками? Про що тут йдеться мова? Яким чином людина, яка не була свідком, може бути свідком? Як взагалі це можливо? Ви знаєте, мене це здивувало. Коли я готувався до цієї проповіді, мене трохи здивувало. І ось чому я сказав насамперед, на початку проповіді, я сказав, що якщо ви дійсно зрозумієте це, то це змінить абсолютно правила гри. Це змінює все, про що ми з вами... Ну, знаєте, я скажу так. Я пастор, і завжди мене турбує стан людей, які приходять до церкви, з якими я спілкуюся. Мене він турбує. Наприклад, я вам скажу таку от річ. Сьогодні з однією...
Точніше, вночі написала одна жінка, яка ми там на анатомії шлюбу, вона проходила, і вона віруюча. Вона щось там запитала, якесь запитання, чесно кажучи. Ну, я зранку прокинувся, спочатку думав, буду відповідати, потім думаю, ну, що це таке взагалі? Вона щось питає там мене, ну, таке приблизно. Якщо, я десь прочитала, що якщо до вас приїжджає хтось в гості, і ви їм дасте можливість спати на тому ліжку, де спите ви, то відбудеться обмін якимись там енергіями. Що ви думаєте про це? Ну, чесно кажучи, я хотів їй написати. Дурне спить, дурне й сниться. Ну, перша така моя, ну, реакція. Але потім, знаєте, як пастор, я такий, треба ж пояснити. І я починаю її пояснювати, кажу, з біблійної точки зору, це не має жодного сенсу. І так, знаєте, там три хвилини аудіо я її записую, щоб пояснити. І я такий, а в мене потім питання, ну звідки в тебе це береться? А я вам хочу сказати, звідки це береться. Слухайте уважно. Коли людина не розуміє, слухайте уважно зараз, я ще раз повторю, коли людина не розуміє, навіщо вона прийшла в цей світ, в неї завжди виникають дурні запитання. Бо вона не знає, навіщо вона сюди прийшла. І тому, що вона не розуміє, навіщо вона прийшла, вони завжди влазять в якусь халепу. Їй завжди цікаво щось дурне. Знаєте, у нас колись була кішка, вона вже померла. Не буду казати, слава Богу, чи на жаль, я не знаю, померла. Її немає вже. І от вона завжди, знаєш, ти щось робиш, вона завжди така мяу-мяу-мяу, відкриваєш, вона зайшла, подивилася і пішла. Чого ти мяукала? Навіщо воно тобі? Я взагалі, в мене було одне питання. Їй неможливо, вона там якась порода, яка, британська віслоуха, чи? І вона там не така цікава порода. На руки береш, вона мяу, незадоволена. Не береш на руки, мяу, незадоволена. Кормиш її, мяу, незадоволена. Покормив її, не кормиш її, вона все одно незадоволена. Вона завжди мяу, мяу. І мені здається, іноді ми такі люди. Знаєте, ми завжди мяу. І таке, знаєте, мяу, таке от у нас мяу. Ми завжди такі. Чому, друзі? Тому що ти не знаєш, навіщо ти живеш. Як коли ти зрозумієш, навіщо ти живеш, друзі, ти завжди розумієш, в тебе завжди є натхнення, в тебе завжди є мотивація, в тебе завжди є сили, в тебе завжди є розуміння, що відбувається вокруг, що тобі робити. Сьогодні пастор Іван молились, він молились за церкву, він каже, церква має благодать зараз, ми маємо дійсно, Божа милість, щось робити, бути почутими. Люди потребують сьогодні чути про Господа і Його надію. Амінь. Друзі, це час для церкви, це час для мене, це час для тебе. Чим займаєшся, брат? Та нічим. Мяу. Друзі, коли ми не розуміємо, навіщо ми прийшли в цей світ, ми завжди будемо мяу. І ще раз, знаєте, таке от мяу, от таке саме мяу. Незадоволене мяу. Так от, що я хочу сказати, друзі? Чому це важливо розуміти? Дивіться, ще раз, давайте ще раз повернемось. Ви будете мені свідками, ви будете свідками. Да, це тема сьогоднішньої проповіді. Але давайте повернемось, будь ласка, до 8-го віршу ще раз. Що він говорить нам тут? Він каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Для чого прийшов Дух Святий? Яка причинно-наслідкова, який причинно-наслідковий зв'язок? Дух Святий сходить для чого? Щоб ти був мені свідком. Щоб ми були свідками. Друзі, Дух Святий не просто зійшов. Знаєте, о, і ще отут трохи. Він не просто зійшов. Він не зійшов просто для того, щоб зійти. Він зійшов для того, щоб ми були його свідками. Амінь? Амінь. Тобто, туди навіть написано, ви приймете силу, друзі. Ще й сила Духа Святого. Ми про це будемо згодом якось говорити. Ще й сила Духа Святого приходить в твоє життя. Точно не для того, щоб тобі було гарно. Сила Духа Святого приходить. Призначення цього, зошестя Духа Святого, призначення його, щоб ми були свідками. Ось саме про це, друзі, сьогодні тема проповіді. Ще раз, тема проповіді звучить наступним чином. Ви будете свідками. Ви будете свідками. Друзі, це пророцтво про нас. Це пророцтво про життя, про майбутнє, про долю кожного з його дітей. В 10-му сторіччі, в 11-му сторіччі, в 21-му сторіччі також. Доти, доки сонце сходить, доти, доки Господь не прийшов вдруге на цю землю, друзі, ми маємо розуміти, що ці слова, він адресує їх для кожного з нас. Ви будете мені свідками. Знаєте, я хочу сказати, що у житті багатьох людей
Всі ми, абсолютно всі люди, в нашому житті однієї миті, одного моменту, якогось, в якийсь час нашого життя відбудеться дуже-дуже така жалісна і болісна річ. Це час, коли ми підходимо до моменту завершення нашого земного життя. Ми не знаємо, слава Богу, до речі, слава Богу, що ні жоден, що багато людей, ну, жоден з нас, ми не знаємо, коли ця мить відбудеться. Ми не знаємо цього, слава Богу. Бо я вам чесно кажу, якби ми знали це було б ще болісніше. Це було б ще жахливіше. Так от, коли людина стає достатньо старою, в неї починає відбуватися такі, знаєте, депресійні мотиви. І з чим вони пов'язані? Вони пов'язані з тим, що ця людина, вона розуміє, що життя майже минуло, а майже нічого не відбулося. Взагалі, ви розумієте, як це болісно? Ну, наприклад, давайте так, щоб ви трохи згадали. Хто пам'ятає школу, навчання, літні канікули? Хто пам'ятає? 26 травня, як ви себе відчували після останнього дзвонику? Єс! Канікули попереду! Скажіть, будь ласка, канікули довгі чи ні? Ти такий, єс, відкриваєш очі, о, 1 вересня. От так пролітає, все, от так от пролітає, друзі. В одну мить, одномиттєво. Так я хочу сказати, так само минає життя. І якщо ти не усвідомлюєш, для чого тобі було дано це життя, я вам хочу сказати, друзі, наприкінці життя ти так озираєшся, ти кажеш, а де ж воно було? Ти навіть його не помітив. Що треба для того, щоб ти помітив це життя? Ти маєш зрозуміти, яка причина твого життя. Для чого Господь дав тобі життя? Так от я хочу сказати, коли після зашестя Духа Святого ця причина, вона є очевидною для кожного з нас. І ця причина, вона така. Ви будете свідками. Що означає бути свідками? Ще раз хочу сказати, це людина, яка була присутня при якійсь події, пригоді, і особисто бачила що-небудь, очевидець цієї події. Тобто, щоб бути свідком, ти мав бути там, ти мав відчувати, ти маєш відчувати, друзі, все, що, абсолютно все, що відбувалося, коли Ісус Христос служив тут. Так от я хочу сказати, друзі, саме тому я стверджував минулого разу, і ще раз хочу ствердити, 4 Євангелія, друзі, 4 Євангеліє, Євангеліє від Іоанна, воно не є останнім. Далі буде, далі має бути, і далі має бути твоє життя. Саме тому наступне після Євангелія від Іоанна ми читаємо в Біблії книга «Дій апостолів». «Дії апостолів» – це те саме Євангеліє, друзі. Це те саме, що робив Христос. Що робив Христос, коли Він був на землі? Він служив людям, Він проповідував, Він благовістив, Він доносив принципи Царства Божого до кожної людини. Що робили апостоли, друзі? Те саме. Що мають робити свідки? Вони мають робити те саме. Давайте я вам зараз прочитаю декілька місць з Біблії, щоб ви зрозуміли. Я хочу, щоб, коли ми будемо читати, щоб ви задавали самі собі питання. Чому так відбулося? Чому Бог про це говорив? Давайте відкриємо з вами разом на екрані, будь ласка, Євангеліє від Івана, 17 розділ, 7-8 вірші. І так, тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Що ми бачимо тут? Ісус молиться за своїх учнів і каже, він звертається до Небесного Батька, він говорить, дивись, все, що ти мені дав, від тебе походить, вони це зрозуміли. Окей, це перше ствердження. Далі йдемо. Бо слова, що ти дав мені, я їм передав. В мене питання, навіщо? Отець Небесний дає щось Христу, Христос проповідує, вони зрозуміли це, і Він передає це учням. Навіщо? Я не знаю, як ви, в мене завжди це запитання. Якщо хтось тобі щось дає, задай просте запитання. Навіщо? Для чого? Для чого тобі це дають? Вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і вірували, що ти послав мене. Далі, 9 вірш. Я благаю за них, і так далі, і так далі. Тобто, дивіться, друзі, він щось передає учням, і він каже, я мав віддати їм це. Далі читаємо ще раз. Євангеліє від Луки, 10 розділ, 19 вірш.
ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Знову питання, навіщо? Навіщо він дає владу? Ми підходимо до цього, правда? Друзі, для того, щоб ти міг свідчити, він все передає, він все дав, він все віддав і віддав це кожному з тих, хто увірував в нього, його учні і кожен із нас. Він віддав все це і він каже знову, я владу вам дав. Я дав вам владу. Пам'ятаєте, якось був такий фільм з серії там «Жандарми», хто пам'ятає? Французький. Пам'ятаєте? «Луї де Фюнес». І там якось було, не пам'ятаю, яка серія, і там була серія, коли дали одній там людині, ну, вони такі трохи дуркуваті, ці жандарми там були, і одній людині дали оцю штучку, як нас називають, сковородка, да, зараз, не жезл раніше була, а зараз сковородка. Оця така штука, і на ній кружочок. І у них така була штука. І от він стає на перехресті, слухай, ти отак починає її там муху якусь ганяти. Поганяв муху, повертається, а там хаос. Всі машини отак, величезна аварія, одна величезна аварія. Чому? Тому що людині дали владу, цей жезл, він має владу, вона має зупиняти, а людина цієї влади, точніше, призначення цієї влади, вона не зрозуміла. Ще раз давайте читати, він каже, ось я владу вам дав. Тобто він передав нам цю владу, він віддав цю владу, він взяв і сказав, ти, тепер ти, Аня, Юля, Ваня, тепер ви є представниками моєї влади, ви є моїми повноправними представники, повноважні, я передаю вам повноваження, я даю вам владу, я дав вам цю владу. Для чого, друзі? Ми маємо запитати себе це. Ми маємо кожного ранку запитувати собі, задавати це питання собі. Далі, давайте відкриємо, будь ласка. Євангеліє від Івана 14:26. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Тепер, друзі, ми отримуємо з вами відповідь. А як же ж я можу бути свідком, коли це відбулося 2000 років тому? 20 століть тому. Як я можу бути свідком цього? Ось, друзі, вам відповідь. Дух Святий. Коли Дух Святий приходить в серце християнина, всі реалії того, що відбувалося 2000 років під час земного життя Ісуса Христа, друзі, це не наче, якось так, як в комп'ютерній грі. Ти завантажуєш це, і воно стає частиною твого життя. І ти можеш стати, ти можеш бути свідком цього. Ще раз кажу, що таке свідок? Хто таке свідок? Це та людина, яка відтворює, яка відновлює, яка відповідає, яка знову і знову повертає всіх в ті події, які відбувалися. Хочу сказати, друзі, сьогодні в Ісуса Христа, сьогодні в Бога Небесного нашого Батька єдина можливість занурити світ, який оточує нас, в життя і служіння Ісуса Христа, це є кожен з Його дітей, який сповнений Духа Святого. Амінь. Чому? Тому що, ще раз, цей Дух Святий, Отець пошле в ім'я моє, Він навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Ось, друзі, Дух Святий завантажує життя. Він завантажує служіння Ісуса Христа в твоє життя. Ось його призначення. Амінь. О, Дух Святий, які мені сьогодні шкарпетки вдягати? Якого кольору? Зелені чи червоні? Чому люди так моляться? Вони не розуміють, навіщо прийшов Дух Святий. Дух Святий прийшов, щоб ти, я і кожен з дітей Божих, ми стали Його свідками, стали свідками Його сили. Знаєте, я для вас записав таке, я люблю задавати запитання, тому хто сьогодні, отакі запитав, сформулював, чотири прості пункти. Сьогодні хто є свідком Ісуса Христа? Тобто, що таке взагалі сьогодні бути свідком Ісуса Христа? Що я маю робити як свідок Ісуса Христа? Де я маю свідчити? В який суд я маю йти? Дніпровського району, чи в Верховний, чи в Господарський суд, чи в Апеляційний суд, чи в Вищий якийсь там адміністративний суд? Де я маю свідчити? Де я маю бути свідком? Який номер справи?
за якою я маю, в якій я маю свідчити. І так, друзі, сьогодні ти є свідок Христа, коли? Перше, ти маєш з ним один дух, Дух Святий. Слухайте уважно, неможливо свідчити про Бога, якщо Дух Святий не наповнює твоє серце. Неможливо. Ви знаєте, якось я спілкувався з однією людиною, така, знаєте, толерантна, називай так, толерантна людина. Тобто вона не проти християнства взагалі. І коли я кажу, слухай, ну Біблія там, то-то-то, вона каже, це класно, це круто, але я не розумію Біблію. Тобто я її читаю, але не розумію. І тут мене так, знаєте, хоп, Дух Святий тебе торкається. Хто з вас розуміє, що неможливо невіруючій людині, яка навіть є толерантною щодо християнства, вона не зрозуміє Біблію. Хто з вас колись читав Євангеліє від Матфея? Пам'ятаєте Євангеліє від Матфея, перший розділ? Той родив того, той родив того. Мама дорога. Я й пам'ятаю, як я почав це читати, я думаю, навіщо воно мені треба? Що це таке? Куди його прикласти? Хто кого народив? Ладно, я такий, ну, задаю ще запитання, а чому Авраам родив? Що за трансгендери у них там були? Чому Авраам народжував? Начебто жінки народжують. Що в них було там не так? Ну, у мене було багато запитань. Коли в тебе немає Духа Святого, ти читаєш книгу, а бачиш саме те, про що ви подумали. Ти не розумієш цього, друзі. Ти не можеш бути його свідком, ти не можеш розповідати людям про це. І знаєте, я вам хочу сказати, друзі, сьогодні кожен з дітей Божих нам треба запитувати себе, що сьогодні, який дух він сповнює моє серце, моє життя, що сьогодні сповнює моє життя. Ще раз, ти маєш з ним один дух. Друга, друзі, як ми можемо бути свідками? Ти маєш з ним постійний зв'язок. Навіщо мені молитися? Я не хочу, я не відчуваю сьогодні. Послухайте, друзі, ми молимось не тому, що ми маємо молитися, а ми молимось тому, що в нас живе, в нас сповнює, в нас, ну, я не знаю, як обітає буде. Мешкає, не знаю, в нас перебуває Дух Святий. Я молюсь тому, що він є в мені. Ви знаєте, таке найліпше, найкраще пояснення всього, що має відбуватися з християнином, колись сказав в творі Олександра Дюма «Три мушкетери» Портос, пам'ятаєте, його спитали, чому ти дерешся? Чому ти б'єшся? Я б'юсь, тому що я б'юсь. Я молюсь, тому що в мені перебуває Дух Святий. І я молюсь для того, щоб я більше з ним спілкувався. Людина, серце якої, життя якої наповнене Духом Святим, друзі, вона не може не молитися. В неї виникає потреба молитися. Ви розумієте? Це не медитація, яку має робити християнин. Ні, в мене є потреба. В мене є потреба. Я задам зараз запитання. Анечка, скажи, будь ласка, ти Машу іноді цьомаєш? Навіщо? Бо в цьому є потреба. Що це за потреба? Ти її не розумієш, просто є потреба. Ти бачиш і ти хочеш цілувати. Чому? Тому що ти бачиш те, що ти бачиш. І коли ти бачиш, тобі хочеться її обійняти, тобі хочеться її поцілувати. І ти не розумієш, навіщо ти це робиш. Друзі, тому що в цього немає призначення, в цього є наслідок. Послухайте, молитва – це не є примус для християн. Молитва – це є бажання, це є вислів, це є те, що ти відчуваєш, коли ти стикаєшся з Духом Святим. А якщо ти з ним не стикаєшся, в тебе немає цього бажання, в тебе немає цієї потреби. Для тебе це стає примусом. Друзі, коли Дух Святий в твоєму житті є, хтось скаже, пастор, так що в мене немає Духа Святого, раз, ну в мене таке зараз період життя, я не хочу молитися. Послухайте, друзі, я дав відповідь на це запитання в минулій проповіді, подивіться, я сказав там, пам'ятаєте, дав пункти, що засмучує Духа Святого, хто пам'ятає? Послухайте ще раз, що засмучує Духа Святого? Звичайно, що коли зранку ти прокидаєшся, і Дух Святий, він приходить до тебе, а ти такий встаєш так, треба зараз це зробити, а на нього в тебе немає часу взагалі. Ти не знаходиш часу. Ви знаєте, якось я, щоб зрозуміти, якщо ви хочете зрозуміти, чому у вас немає потреби або бажання молитись, один-два рази просто проаналізуйте, як відбувається ваш ранок. Тобто, як спланований ваш ранок, від чого ви відштовхуєтесь. Скажу вам чесно, 90% християн в своїх планах, ранкових планах, вони відштовхуються від часу, коли їм треба вийти, щоб бути десь вчасно. І вони все віднімають і кажуть, окей, треба прокинутись о 7:15. Але знаєте, чого немає в цих ранкових планах зазвичай? Часу на молитву, часу на спілкування з Духом Святим.
часу на те, щоб перебувати в Слові Божому. Там його немає. Ми плануємо, що, коли нам треба там попрасувати одяг, ми плануємо, скільки нам треба почистити, почистити зуби, скільки нам треба прийняти душ, ми плануємо, скільки треба на приготування їжі, що треба зробити з дітьми і так далі, і так далі. Ми все запланували. Чого ми не плануємо зазвичай? Час провести з Богом. Тому, друзі, вибачайте, але коли приходить час і тебе питає, тебе питають, чи молися ти, і в тебе є, знаєте, така захисний, включається, вмикається захисний режим. А чого це ви мене питаєте про це? Послухайте, той, хто молиться, для нього відповідь про це є радість. Бо в цей час, знаєте, що він робить? Він свідчить. Він підтверджує, в мене є Дух Святий, я з ним спілкуюсь, я радію від того, що я можу молитися. А коли для тебе молитва – це примус, вибачайте. Третє, як ми можемо бути, розуміти, що сьогодні я свідок Христа? Ти перебуваєш в істині Його Слова. Ви знаєте, якщо в англіканській церкві є така традиція, англіканська церква, хто не знає, це протестантська церква, яка була королем Георгом, Генріх, хто там Анна Анжуйська, хто на ній одружився, я не пам'ятаю. Генріх, здається, його звали. Був король Англії, в нього була дружина, і він захотів розлучитися з тією дружиною і одружитися ще з одною. Папа Римський сказав, ні-ні-ні, не можна так робити християнам. Знаєте, що він зробив? Він сказав, та, не питання. Ми забороняємо католицьку церкву, ми свою англіканську церкву почнемо. Такі у нього були. Реформатор такий церковний. Так от, друзі, але в них церкві є така цікава річ. Там пастор, зазвичай священник, який проводив служіння, він стоїть біля входу, і коли люди заходять, він вітається з кожною людиною, обіймає. В принципі, непогано. Коли закінчується служіння, він також стоїть біля виходу, і він прощається. Як прощається? Бачите, не тільки в мене з українською проблема. Вибачається? Ні, не вибачається, сам Серега. Вибачатись після проповіді – це вже зайве. Там вже пізно. Ти вже всіх образив під час проповіді, кого міг образити. Так от, він, каже там, проводжає, да, каже пока. І він запитує, як вам була проповідь? От я, знаєте, чесно кажучи, я думаю, це цікаве питання. Чому? Тому що, друзі, іноді, знаєте, чесно скажу, перебувати в істині Його Слова, я думаю, що десь іноді я почув, пастор, я з вами не згоден. А я сьогодні з вами не згоден. Я знаю, що є багато людей, які не згодні. Чому? Тому що, друзі, істина одна, а нас багато. Так от, проблема не в тому, що ви зі мною не згодні. Якось сказав один, пам'ятаю, хлопець мені, пастор, я відчуваю, що ви маєте щось проти мене. Я кажу, ні, я нічого проти тебе взагалі не маю. Дивись, Слово Боже говорить так? Так. Дивись, я в це вірю? Вірю. А ти в це віриш? Вірю. Кажу, так я намагаюся жити, а ти не хочеш так жити. Так з ким в тебе проблема? Я кажу, з Богом в тебе проблема, друже. Не зі мною в тебе проблема. Завдання пастора, друзі, це проповідувати в істині. Хтось хоче сказати на це амінь? Амінь. Я б хотів, щоб мій пастор проповідував згідно істини. Так от, друзі, коли ти живеш сьогодні в істині Божого Слова, тоді ти є свідком Духа Святого. Чому? Свідком Божим. Тому що в цю мить, свідком Ісуса Христа, в цю мить, в цей світ, він каже, якісь вони дивні, ці християни. Послухайте, я хочу сказати, якщо світ не бачить в тобі, слухайте це уважно, якщо невіруючі люди, вони не бачать в тобі людину, яка відрізняється від них, в тебе проблема. Ще раз наголошую, якщо невіруючі люди, спілкуючись з тобою, вони не бачать в тобі відмінності, вони не бачать різниці, що ти, що вони кажуть, та ми ж однакові, в тебе проблема. Тому що, скоріш за все, десь ти пішов на компроміс із істиною в своєму житті. І ти просто намагаєшся бути, слухайте, своїм серед чужих, але одного разу ти знайдеш себе чужим серед своїх. Треба бути тим, хто ти є. Це не означає, що я не змінююсь. Ні. Бути тим, хто ти є, це означає, перебуваючи в істині Слова Божого, друзі. Ісус, пам'ятаєте, що Він сказав? Мене гнали, і вас будуть. Чому? Тому що ми такі, як Він. Ось, як я сьогодні є свідком. Можна сказати, що християнин, він, згідно своєї позиції відносно істини Божого Слова, він є мовчазним навіть свідком. Всі крадуть, а християнин
не краде. Не тому, що він, вибачте, лишенне общества Христа людина, а тому, що істина говорить йому, не треба цього робити. Розумієте? І четвертий, друзі, як сьогодні ти можеш бути свідком Христа? Твоє життя має стати продовженням його переможного життя. Так само, як жив Христос. Чому я проповідую? Тому що Христос проповідував. Чому я молюсь за людей? Тому що Христос за них молився. Чому я вибачаю людей? Тому що Він вибачав. Чому я сьогодні роблю те, що я роблю? Чому ти служиш людям? Тому що Він це робив. Друзі, це робить мене свідком. Можна ще раз повернути дії, будь ласка, 1:8? Ще раз. Сьогодні ти є свідком Христа. Тому що, Дії 1:8, будь ласка, написано ще раз, і ви приймете силу, коли зійде Дух Святий, злине на вас, і моїми ви свідками будете. І далі він означає, і до останнього краю землі. Хочу вам сказати, Україна хоч і край землі, але не зовсім ще край. Бог, Він закликав, Він покликав тебе і мене. Коли, в ту мить, коли прийшов Він до тебе, коли Христос увійшов в твоє серце Духом Святим, в ту саму мить Господь надає тобі, надав тобі призначення. Ти маєш стати Його свідком. Яким чином? От те, що я сказав. Чотири прості речі. Коли ти живеш в істині, коли ти спілкуєшся з Духом Святим, коли в тебе Дух Святий, той самий, який був в Ісусі Христі, той самий Дух Святий сьогодні є в тобі. І коли ти надаєш своє життя не наче площадку, ну, як, знаєте, як можливість для Христа продовжити своє життя в твоєму поколінні, друзі, в ту мить ти перетворюєшся на свідка Божого. Скажіть, будь ласка, як це можливо? Ви приймете силу, як Дух Святий зійде на тебе. Сила Духа Святого, друзі, не для того, щоб ти говорив так, абракадабра, ху! І вода стала твердою, і ти пішов по ній. Не для цього сила Духа Святого. Сила Духа Святого для того, щоб ти сьогодні в цьому світі, який, до речі, є агресивним по відношенню до істини Божого Слова, ще раз кажу, агресивним, щоб в тебе була сила перемагати. Знаєте, я, коли прийняв Христа в далекому 1995 році, я був на третьому курсі військового інституту. І, чесно кажучи, це було досить складно. Тому що кожного разу, як за обідом вони сідали трохи розслабитись, мені доводилось пояснювати, чому я не п'ю разом із ними. Чому я такий? Да. І чесно кажучи, спочатку, я вам як зараз, ну як на сповіді кажу, я спочатку говорю, я спортсмен. Ну я там займався, я кажу, я спортсмен. Тому що я знав, що якщо я скажу, тому що я вірю в Господа нашого Ісуса Христа, наступне при спілкуванні, наступної миті, по-перше, наступної миті, навіть півсекунди не пройде, як всі будуть а потім вони всі будуть так от тикати, 120 людей в тебе будуть тикати пальцем. Коли я зрозумів, що у нас три таких є у нас серед 127 людей, три нас таких, ми почали групуватися. Кучкуватися, друзі, бо, ну, чесно кажучи, ну, це трохи стрьомно. Коли з тебе всі отак, знаєте, буга-га, з тебе всі ржуть. Ну, це неприємно. І знаєте, коли Дух Святий прийшов, коли я дійсно прийняв Христа своїм Господом і Спасителем, чесно вам скажу, в ту саму мить я прийняв силу. І коли мене стали питати, чому ти не п'єш разом з нами, я віруюча людина. І мені стало легше. Завдяки чому? Зійде на тебе сила. Друзі, це є можливість для тебе бути свідком. Так, ми інші. Так, ми відрізняємось. Так, друзі, ми не такі, як решта світу. Не тому, що ми кращі, а просто тому, що в тебе в житті тепер є Дух Святий. І тобі не треба никатись після цього. Тобі не треба бути таким, знаєш, і нашим, і вашим за копійку з пляшем. Тобі треба бути таким, яким ти тепер є. Так, чи означає це, що тебе не будуть всі розуміти? Я вам хочу сказати, ви можете бути навіть, я хочу вам запевнити вас, що багато хто, навіть більшість людей, вони вас не зрозуміють. Вони не зрозуміють ваших прагнень допомагати іншим. Вони не зрозуміють. І, скоріш за все, люди, яким, наприклад, ви будете робити добро, скоріш за все, вони будуть засуджувати вас десь там за спиною. Знаєте чому? Тому що їм буде здаватися, що він від мене хоче. Простий приклад вам. Ми живемо, і в нас є сусіди. Якось одна з сусідів, нещодавно, наша сусідка поїхала десь там, ну, у відпустку з дитиною. І вона попросила, ви могли б там, ну, інколи поливати мою, ну, мою там газон?
Я кажу, ну, дружина, з дружиною поговорив, дружина каже, звичайно, чому б ні. Ну, чесно кажучи, це займає там, ну, 10 хвилин, не більше. Ввечері, як спадає спека, ти взяв, полив, воно навіть приємно, чесно кажучи. І ми так поливали, поливали, а коли ти поливаєш, травка вона зростає. І ми бачимо, що травка зростає, треба її підстригти. Я кажу, давай-ка візьмемо касарку і підстрижемо травку. Ми пішли, підстригли. Вона приїхала, слухайте. Вона каже, слухайте, мій газон став навіть краще, коли я його залишала. І після цих слов, чесно кажучи, в мене завжди трохи так, знаєте, холодок починає по спині бігти. Бо ти ніколи не знаєш, що до якого висновку дійде після цього ця людина. А що йому треба? Навіщо він це робить? Чому? Ви знаєте, друзі, ми не вміємо. Нас оточує суспільство, в якому люди сприймають добро, наче якийсь, ну як це сказати, подвох. Розумієте, да? А навіщо він це робить? А чому? Чому він допомагає? Чому він робить це просто так? Чому? Хоп-хоп-хоп. Я пам'ятаю, якось пам'ятаєш, пастор Валя, до нас прийшов гості, давно-давно ще це був 2000, якщо не помиляюсь, 13-й, 12-й або 13-й рік, і прийшов до нас представник Міністерства соціальної політики. Ми йому там розповідали, гарна людина, до речі, класна, такий чиновник, але дуже такий прогресивний. Він прийшов, і ми почали там, ну, він зустрітися хотів, щоб поспілкуватись на тему там анатомії шлюбу. І ми з ним спілкувались десь півтори години. Ми йому все розповідаємо, розказуємо. Все. Слухайте, людина, слухай, тепер каже, в мене питання. Я кажу, ну давай, де гроші? Де тут гроші? Тобто він все слухав, знаєте, він все моніторив, він все запам'ятовував, він все аналізував, і він пропустив одну важливу річ, де тут гроші? Я кажу, тут грошей немає. І в нього почався, знаєте, ну, в нього когнітивний дисонанс. А він не розуміє, навіщо? Навіщо ви це робите? Чому ви це робите? Де тут гроші? Де мотивація? Я кажу, мотивація дуже проста. В нас 7 з 10 шлюбів, вони розлучаються, скоріш за все, перші 5 років. Він каже, так, я знаю цю статистику. А чому ви це робите? Я кажу, ну тому що ці люди розлучаться. Це ж є проблема. Їхні дітки будуть страждати, їхні сім'ї, вони будуть в депресії, в них буде проблема. Він каже, так, я все це знаю. Чому ви це робите? Ви розумієте, друзі, він нас не розуміє. Чому? В цю мить, слухайте уважно, в цю мить, ти є свідком, а він не є свідком. Розумієте? Да, ти для нього як неначе інопланетянин. Ти не з цієї планети. Розумієте, друзі? Ось в чому свідчення. І Христос сказав, вони мене гнали, і вас будуть гнати, тому що ви такі самі, як я. Я хочу вам сказати, чи це означає, що кожен християнин є потенційним лохом, вибачте вже за це питання, ну, за це такі слова, чи це є так? Я вам хочу сказати, з одного боку так. З одного боку це дійсно так. Так, ти завжди, ну, не завжди, скоріш за все, частіше ти будеш програвати. Ти будеш десь пасти задніх, у порівнянні з цим світом, але в довгостроковій перспективі, друзі, ти завжди виграєш. Завжди виграєш. Тому що коли, слухайте уважно, пам'ятаєте, що я почав? Коли прийде кінець твого життя, ти будеш розуміти, навіщо ти це робив. Ти будеш розуміти, навіщо ти так жив, навіщо ти це робив, взагалі, що ти робив і що було з твоїм, що відбулося з твоїм життям. Друзі, це найважливіша річ. Чи це варто того, щоб страждати інколи? Хочу сказати вам чесно, так, це варто того. Так, це варто того. Ви знаєте, я повернусь в далекий 95-й рік, коли я покаявся, чесно кажучи, мені було дуже-дуже скрутно. Зараз, коли я спілкуюся, от пастор Іван не дасть мені збрехати, пам'ятаєш, в Полтаві, я дзвоню з одному з своїх тих людей, з якими, ну, я тоді був, я дзвоню, я кажу, Бодя, слухай, як ти там, давай я заїду, він каже, да, що, давай, клас, о, Андрій, взагалі, я так радий тебе чути. Тоді вони не розуміли тебе. Зараз вони кажуть, слухай, так класно, що ти заїдеш. Слухайте, час розставляє все на свої місця. Коли ти є справжнім, коли ти є таким, яким ти мав бути, коли ти є свідком нашого Господа Ісуса Христа. Чи не для цього Господь послав Духа Святого? Давайте ще раз повернемось. Дії 1:8. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете.
Будете свідками, друзі, в цьому світі. Той світ, який зараз оточує тебе. Я вам хочу сказати, так, є певні оточення, в яких, ну, знаєте, так, ти не розумієш, як про це говорити взагалі. А я вам хочу сказати, вам треба стати трохи крейзі. Попросіть Духа Святого, щоб він дав вам силу. І ви приходите в те оточення, і ви їм кажете, слухайте, хлопці, не треба, звичайно, що приходити і казати, ви всі алкоголіки, ви всі здохнете. Ні, не треба так. Треба ще, ну, просити ще інколи розуму. Але це правда, да. Ну, це так. Я пам'ятаю, в нас друзі, хто пам'ятає, може, пастор Алла Потапаєва, і в них Данька, він коли був маленький, він якось йшов і бачить, йде чоловік якийсь, ну, палить цигарку. Він так став такий, дядя, ви що робите? Ви ж станете чорним і помрете. Я думаю, той дядя, чесно кажучи, в той день в нього був там когнітивний дисонанс точно. Ну, Даня там так просто в лоб йому, дитині 4 роки. Прикиньте, він каже, дядя, ти встанеш чорним і умреш. Просто на вулиці. Так от, я хочу сказати, друзі, звичайно, що ми маємо, крім сили, просити ще й розуму, але Дух Святий дасть тобі розуму, як свідчити. І ми маємо бути свідками, ми маємо говорити. Ви навіть собі не уявляєте, якщо ви поспілкуєтесь. Ми якось нещодавно з Сашою Мадієвським, ми пішли, там треба було в банку щось зробити по документах. Ми прийшли, і знаєте, ну, керівник відділення, там ще, якийсь, ще якась людина сидить, вони спілкуються щось, і я починаю їм так говорити, слухайте, ту-ту-ту, одне, інше, і ми почали їм говорити, там, і за бюджет, і так далі, почали там про анатомію вже, починаю, говорю, чому ми це робимо, знаєте, вони в кінці, я їм кажу, слухайте, а ви не хотіли б долучитися до нас? Вони кажуть, так, ми готові. Послухайте, якщо ти свідчиш, якщо в тебе є сила Духа Святого, ти свідчиш, і ти такий, який ти є, і дійсно ти дозволяєш Богові, ти не стидаєшся того, що ти дивний для них трохи. Я вам хочу сказати, спочатку ти дивний. Колись, якщо я не помиляюсь, виправте мене, але, скоріш за все, це був Ганді, Махатма Ганді, здається. Він сказав, спочатку вони тебе ігнорують, потім вони тебе ненавидять, потім вони над тобою сміються, потім вони над тобою сміються, а потім вони починають йти за тобою. Друзі, коли ти рухаєшся, коли ти живеш, коли ти є, твоє життя є свідком Духа, свідком Ісуса Христа, хочу сказати, рано чи пізно Господь, Він торкнеться життів тих людей, яким ти свідчиш. Ми маємо стати свідками, друзі. Знаєте, мені здається сьогодні, ми такі, знаєте, таємні приховані агенти. Хто дивився Марвел, хто, знаєте, там була Гідра, знаєте, така організація, хто дивився Марвел, і вони ходили там, Халь Гідра, тихенько, щоб ніхто не почув. На вушко один одному. Мені здається, іноді християни, ми такі, ми приходимо, слава Ісусу Христу, навіки слава, амінь, і все. І єдина річ, коли ми єдине місце, де ми розкриваємось, ми отут розкриваємось, бо сюди ніхто не зайде, хто нас не розуміє. Да. Амінь, брат. Амінь. Але російською сказав ти це. Друзі, ми маємо бути відкритими, ми є свідки Ісуса Христа. Давайте я ще, ну, давайте ще одну прочитаю. І так, будете, друзі, це пророцтво Ісуса Христа про тебе. І саме для цього Бог відкритий нам доступ до Духа Божого, друзі. Саме в цьому і криється секрет обітниці Божої. Будете мені свідками. Дух Святий, для чого Він прийшов? Щоб ми стали Його свідками. Слухайте, Дух Святий тепер живе в мені. Це не наче маленький Христос, який тепер мешкає в тобі, і Він рветься наружу. Розумієте? Він рветься наружу. Він назовні, він завжди, він хоче бути, він хоче проявити себе. Так от, друзі, давайте ще раз прочитаємо Дії 1.8. Да, будете це пророцтво. Дякую. Дії 1.8. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми будете свідками в Єрусалимі, і всій Юдеї, і в Самарії, і аж до останнього краю землі. Так от, друзі, як саме збудувати відносини з Духом Святим, щоб бути свідком Ісуса Христа? Бо я ще раз хочу сказати, є багато християн, на превеликий жаль, які сьогодні вони вірять в Бога, але вони не є свідками Ісуса Христа. Хтось каже, а я тепер маю як свідок Єгови від квартири до квартири ходити, стояти на перехрестях. Ну, чесно кажучи, мабуть, що інколи, може, і так було б треба зробити. Але не це, не цього потребує від нас Господь, друзі. Не цього Він очікує. Ви здивуєтесь, але для того, щоб бути свідком Ісуса Христа, взагалі треба інше. Взагалі, абсолютно треба інше. Давайте з вами звернемо увагу, будь ласка, на екран. Що потрібно, щоб сьогодні ти навчився, або з Духом Святим ти був свідком Ісуса Христа? І так, перше, друзі, перша. Щира покора мого серця володарюванню Духа Святого. Знаєте, ми не готові для цього. Багато людей, ми не готові, тому що віддати комусь контроль – це дуже складно. Це досить складно. Знаєте, пам'ятаєте завжди оцей український наш приказ? Чоловік в сім'ї має, чоловік в сім'ї – це голова, а жінка –
Шия. Коли шия поверне, тоді й голова крутиться. Друзі, отак ми, на жаль, всі живемо з Духом Святим. А якщо дійсно ти хочеш бути його свідком, ти маєш щиру покору свого серця, його володарювання. Тобто сказати, Дух Святий, не так, як я хочу, а як ти хочеш. Не так, як я розумію все, а як ти розумієш. Не так, як мені здається, а як тобі здається. Не так, як я хочу, а як ти цього хочеш. Послухайте, я знаю, про що я ще зараз говорю, друзі. Ви зараз можете сказати мені, ну, ми все це розуміємо, ми все це розуміємо. Послухайте, ну, чесно, чесно, друзі, любі друзі. Нам дійсно потрібно навчитися покорі Духа Святого. Я хочу сказати, знаєте, мене завжди дивують, наприклад, християнські сім'ї, які розлучаються, і вони кажуть, Дух Святий, до речі, розлучається християнська сім'я, з ким Дух Святий, з чоловіком чи з дружиною? Серйозно? Але ж вони якось моляться? От в мене питання. Два брати між собою не спілкуються, посварилися, один на одного образився. З ким Дух Святий? Друзі, так не буває, тому що Дух Святий – це покора. Ви знаєте, я хочу сказати, як має закінчуватись конфлікт між двох людей? Чи може бути конфлікт між двох людей, які сповнені Духа Святого? Так, можливо іноді, чесно, можливо, буває таке, ми ж люди насамперед. Але як він має закінчуватись? Ви знаєте, посварилися ви? А потім підходиш ти, іди, Сергій Борисович, будь ласка, будеш сьогодні. Посварилися два брати. Посварилися. Стали спинами отак до один одного, знаєте, і пішли. А той, хто сповнений Духа Святого, знаєте, що має зробити? Він має бути. Дух Святий має торкатися його серця, він має повернутися і сказати, братик, почекай. Почекай. Слухай, вибачте мене. І це не важливо за що. Просто сказати, ти вибач мене. Знаєте, чому ми вибачаємось, друзі? Не тому, що ми маємо вибачатися, а тому, що Дух Святий, який живе в мені, він не може дивитися, як той брат йде ображеним. Ви розумієте це? Ось чому ми вибачаємось. Не тому, що, ще раз кажу, не тому, що я був винний, а чому він, а він має те. Ні, я вибачаюсь, тому що він ображений, тому що є між нами, між нами є відстань. Так не має бути, правда? Він каже, що ми є одне ціле. Ми є брати. Я приходжу, слухай, братик, вибач ти мене. Він каже, та я тобі плюнув на спину. Я кажу, я тобі теж. Шучу, шуткую, друзі, шуткую. Це шутка юмора. Ні, звичайно, кажу, нічого страшного. Він каже, дай я витру. Витер, пішли. Послухайте, Біблія говорить, нехай сонце не заходить в твоєму гніві. Нехай так не буде. Чому? Тому що в тебе має бути щира покора твого серця володарюванню Духа Святого. Ще раз кажу, я вибачаюсь не тому, що він класний, не тому, що він мені потрібен, а я вибачаюсь, тому що Дух Святий, який в мені, який в ньому, він відчуває якусь, це не має так бути, розумієте? І ось тоді, друзі, тоді ти не будеш розлучатися, тоді не буде оцього ворогування і так далі, тому подібне. Друге. Як саме сьогодні ти маєш будувати з Духом Святим відносини, щоб бути свідком? Формування партнерства із Духом Святим, де він головний. Ви знаєте, є такий аргентинський танго, хто чув про це? І ось там є така от цікава річ. Якось я дивився багато цих тревел-шоу, люблю тревел-шоу, мені подобаються вони. І там вони якось досліджували танго, і сказав одна людина, дуже такий, знаєте, дідусь, такий вже старенький, він сказав, головний секрет танго – це чоловік має вести, все. А як має танцювати партнерша? Він каже, це неважливо, бо якщо він правильно веде, то вона буде танцювати так, як правильно. В нас проблема, друзі, в нас завжди є два головних в танці – ми і Дух Святий. Дух Святий по визначенню головний, а ми намагаємось теж не пасти задніх. Так ні, друзі, в партнерстві з Духом Святим, якщо ти хочеш бути, то він головний. Амінь, точка, аксіома, закінчення речення, все, крапка, далі нічого немає. Він головний і крапка. Він головний. Амінь. Дай Бог, щоб це було амінь. Отак має бути. Третє, друзі, як же ж будувати ці відносини, щоб дійсно бути свідком Христа? Вчитись делікатності та покорі, бо присутність Духа Святого водночас і потужна, і тендітна. Вона і тендітна, і потужна. Ви знаєте, Дух Святий приблизно, щоб ви розуміли, він не наче вода. Ось скажіть, будь ласка, коли ви берете воду в руки, ви можете її взяти? Отак, просто взяти і тримати в руках? Ні. Чому?
м'яка, вислизає, да, така от, ну, її неможливо, правда, взяти? А скажіть мені, будь ласка, просто, вода вона така, правда, ну, не болюча, правда? М'якенька. Яка на дотик вода, скажіть? Мокра і м'якенька, правда? Податлива. А тепер скажіть, будь ласка, що відбудеться з нашим містом, якщо прорве дамбу київську? Що відбудеться? Не буде нічого і нікого. Так чи ні? Ну, міста не буде, чесно. Я тобі кажу, його не буде просто. Лівого берега не стане. Просто його не буде. Ну, слава Богу, пастор Ваня. До вас переїдемо жити на правий. Проб'є диру. Так от дивіться, люди, оця водичка, вона є м'якенька така, да, податлива, але коли вона приходить, так само і Дух Святий, послухайте, він водночас є і потужним, і делікатним. Наприклад, Дух Святий ніколи не буде, слухайте уважно, ніколи Дух Святий не буде примушувати людину робити те, що потрібно зробити. Ніколи. Але коли потрібно врятувати, він врятує в силі. Але ніколи. Якщо твоє серце, знаєте, якщо твоє серце, я скажу так, ми маємо бути з Духом Святим як флюгер. Знаєте флюгер, в якому напрямку вказує? Туди, куди дує вітер. Туди, куди йде Дух Святий, туди має йти християнин. І головне завдання – навчитися так жити. Пам'ятаєте, коли народ Божий з Мойсеєм, вони ходили в пустелі. Там був в день стовп пилу, ну, пильний стовп, а вночі це був вогняний стовп, так? Коли стовп стояв, що робили народ ізраїльський? Вони стояли. І як тільки Дух Святий, цей стовп, він йшов кудись, знімалися одномоментно, вони знімали всі свої палатки, і вони йшли за тим стовпом, куди він йшов. Друзі, так само має відбуватися життя християнина. Ми маємо відчувати, навчитись відчувати Духа Святого. Знаєте, також трохи розрядимо атмосферу. Знаєте, є така сімейного архіву, ну не нашого, а взагалі сімейного архіву. Є така: Люба, ти, як сказати, обіділась? Ти образилась? Ні. Сильно? Так. Знаєте, коли чоловік прокидається, він точно відчуває, він точно розуміє, що вона ображена. Навіть якщо вона каже: все добре. Знаєте, у жінок іноді буває: як твої справи? Все добре. А ти знаєш точно, що там все не добре? Там взагалі все не так. Так от, друзі, ми маємо відчувати Духа Святого, привчитись, розуміти Його. Наступне, четверте. Це не, я не кажу, що жінки погані, вони дуже класні. Просто ви іноді як Дух Святий буваєте. Дух Святий приходить лише туди, де є жага по ньому. Ви знаєте, от я думаю, що це дійсно такий пункт, який є ключовим. Якщо в тебе немає жаги, Дух Святий просто не приходить. Його немає, просто все. Його немає і все. Точка. Крапка. Його немає. Колись, якщо не помиляюсь, Стів Джобс сказав, його видатні слова: залишайся злим, залишайся голодним. Тільки тоді, коли в тебе є оця жага, Дух Святий приходить. Коли її немає, вибачайте, і він не приходить. Це його не приваблює. Хтось сказав, що крапля крові в океані на відстані, акула відчуває краплю крові в океані на відстані десь 20 кілометрів приблизно. 20 кілометрів, одна крапля крові, вона приваблює її, вона тягне. Так само, друзі, Дух Святий, він тягнеться на жагу. Коли він бачить жагу серця, коли ти зранку, послухайте, це не означає, що завжди ти ходиш такий весь в Духі Святому. Ні, я вам чесно скажу, іноді, знаєте, зранку прокидаєшся і в тебе сухо, як пустеля. І таке буває, і досить часто буває. Але знаєте, що я завжди роблю? Коли я сухо, як пустеля, я кажу: Дух Святий, я зараз тут. І я слухайте уважно, я сухий, не наче пустеля. В мене немає бажання, але в мене є розуміння, що без тебе я не можу нічого. Тому я прошу тебе, приходь. Дух Святий, сходь. Дух Святий, сповнюй мене, зламай моє серце. Якщо там є щось не так, Дух Святий, приходь туди. Я молюсь, я звертаюсь до нього, я прошу, щоб він приходив. І знаєте що? Він завжди приходить. Бо жага його завжди прибаблює. Він приходить туди, де є жага по ньому, там, де є потреба в ньому. Відсутність Духа Святого – це не є вирок. Відсутність Духа Святого – це ознака того, що тобі треба звертатися до нього ще більше. Іноді хтось відчував колись, що ти не наче один, і тебе немає, Бога немає навіть поруч. Хто відчував таке? Кого було таке відчуття? Знаєте, для чого воно прийшло? Для того, щоб ти звернувся знов до нього. Не для того, щоб сказати: де ж ти, Бог, коли ти мені потрібний? Ні. А щоб сказати: Бог, я не відчуваю тебе. Якось я сказав одному брату: слухай, брате,
ну, не хочеться тобі молитись, окей. Але хто сказав, що твоя молитва має бути саме такою, як ти собі її уявляєш? Можливо, іноді твоя молитва має бути такою. Дух Святий, я не відчуваю тебе, і ти мені потрібен. До речі, це теж може бути молитва. І Дух Святий чує таку молитву, і він приходить на неї. П'яте. Яким чином збудувати ці відносини, щоб бути його свідком? Вчитись слідувати за його рухом та його прагненнями. Ви знаєте, Дух Святий, він є особистість. Коли ми говорили про Трійцю, пам'ятаєте, Бог Отець, Бог Дух Святий, Бог Син і Бог Дух Святий. Так от, Дух Святий, він є особистість, третя особистість Бога, він є особистість. В нього є прагнення, в нього є відчуття, в нього є розуміння, в нього є усвідомлення, він є особистість, така сама, як кожен з нас. І я хочу сказати, друзі, Дух Святий, як особистість, він завжди реагує, коли він знаходить людину, яка розуміє його прагнення. Хто пам'ятає, чому Бог вподобав Давіда? Хто пам'ятає, що він сказав про нього? Він є людина, яка знає бажання мого серця. Він слідує за бажаннями мого серця. Друзі, що сьогодні бажає робити Бог? Сьогодні пастор Ван молився про це, він сказав, зараз час для церкви, ми можемо робити оце, ми можемо. А я хочу вам сказати чесно, ми не те, що можемо, ми сьогодні маємо робити це, але маємо робити це, тому що цього хоче Бог. Чому я роблю те, що я роблю? Тому що цього хоче Бог. Коли ти це усвідомлюєш, коли в тебе є партнерство, коли в тебе є відносини з ним. Друзі, дуже легко, досить легко бути його свідком. Ти просто живеш, це стає твоїм життям. Ти не намагаєшся бути кращим, ти не намагаєшся бути якимось іншим, ти не намагаєшся бути якимось більш духовним. Знаєте, такі духовні люди. Іноді, чесно кажучи, деякі християни, вони такі духовні, я до них бою, ну, мені дуже до них складно підходити інколи. Я не знаю, що їм сказати. Я не знаю, про що в них запитати, я не знаю, про що з ними розмовляти. Ну, просто так, знаєте, постояв такий, ну, окей, ну, нормально, ну, ладно, окей. Але найголовніше, друзі, щоб ми завжди усвідомили, що Дух Святий зараз поруч із нами. Амінь. Ще раз нагадаю, друзі, тема сьогоднішньої проповіді була дуже проста. Ви будете свідками. Друзі, це пророцтво про тебе і про мене. Зараз, будь ласка, давайте схилимо наші голови, ми будемо молитися і будемо просити Бога, щоб він дійсно торкався наших сердець. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо тобі. Господь дорогоцінний, Дух Святий, ти зараз тут є. Господь, я прошу тебе сьогодні. Ти сьогодні говорив нам твоє слово. Ми чули твоє слово. Наші вуха, вони чули твоє слово. Але я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, нехай серця відреагують на нього. Нехай життя відреагує. Кожного з нас відреагує на ці слова. Ми дякуємо тобі, Господь, і я знаю, що ти любиш кожного з твоїх дітей, тому я приймаю, вірю, Господь, що сьогодні твоє слово, воно дійсно торкалося і буде торкатися на протязі всього тижня. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.